продовжуємо мандрівку історичними героїчними місцями Чернігівщини. Нарешті я дісталася до її романтичних куточків. Першим буде заповідник Ганнина пустинь. Тут зародилося велике кохання між видатним українським письменником Пантелеймоном Кулішем та відомою письменницею Олександрою Білозерською, яка писала під псевдонімом Ганна Барвінок. Коли ми прибули на місце, навіть погода змінила свій настрій. Визирнуло сонечко і допомогло нам роздивитися красу цієї місцевості. Отже, знайомимося ближче. Мотронівка, Ганнина пустинь, Кулішівка – три назви хутора, пов'язаного з ім'ям Пантелеймона Куліша. Саме на хуторі у письменника дозрів задум роману «Чорна рада». Чим же здивує територія Кулішівки? Спочатку нас провели липовою алеєю. Існує легенда, що хто на неї ступить, той своє перше кохання зустріне або згадає. Липова алея. І на цю липову алею о 4-й годині юна дівчина вийшла на побачення до Пантелеймона. Пантелеймон її зустрів і каже: «Якщо любиш, люби дуже сильно, а якщо не любиш, то не жартуй». Свідками їх кохання були солов'ї. Сьогодні ця алея веде до особливого місця – поховання Пантелеймона Куліша, Ганни Барвінок та її брата Василя Білозерського. Поряд розташована капличка святого Пантелеймона. Всі, хто бажає здоров'я і щастя собі та рідним, може зайти до неї і попросити про це святого. Святе слово, рідна мати, є ще святиня, вище Богові миліша, рідна Україна. Роки йшли. Маленькі підростали, старенькі помирали, але люди йшли сюди, хоч заборонений був Пантелеймон Куліш. Далі ми завітали до будинку Білозерських. Зараз тут музей. Колись цими сходами заходили Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та багато інших відомих письменників. Інтер'єр у будинку реконструйований за історичними довідками. Тут можна побачити побут людей 19 століття, уявити, як колись за одним столом збиралася велика родина із друзями та ділилися своїми історіями. До речі, більшість речей зроблені руками самого Пантелеймона Куліша. Мотронівка вражає своєю атмосферою. Якби приїхала сюди не восени, а весною, то мене з цієї території і кліщами б не витягли. Але мені час до іншої пам'ятки. Там я вам покажу, що значить фраза «по-багатому». Дочекайтеся!